Соціологи традиційно підводять підсумки року, що минає. Київський інститут реформи розвитку спільно з Південноукраїнським центром етнічних і політичних досліджень «ЛАД» визначив політичні уподобання одеситів. Об'єктом дослідження було ставлення одеситів до різних кандидатів і партій. Наскільки вони готові бачити тих чи інших лідерів, ті чи інші політичні сили, які представлятимуть їхні інтереси у міській раді і в керівництві містом. Таким чином, дослідження виявило, якщо вибори у Одеську міську раду відбудуться у найближчу неділю, то лідирувати буде партія «Опозиційна платформа за життя», яка набирає 24,3%. За нею «Слуга народу» – 21,6%. Потім «Довіряй ділам» – 19,3%. Українська морська партія Сергія Ківалова – 17,5%. А завершує п'ятірку партія «Шарія». Перше місце з рейтингом 24,3% займає політична партія «Опозиційна платформа за життя». Друге місце – політична партія «Слуга народу» з рейтингом 21,6%. Третє місце – політична партія «Довіряй ділам» з рейтингом 19,3%. Та четверте місце – це українська морська партія Сергія Ківалова з рейтингом 17,5%. Всі інші партії, вони мають рейтинг нижче, ніж 5%. На запитання, якби вибори міського голови відбулися у найближчу неділю, за кого з кандидатів ви віддали б свій голос? Трійку лідерів представляють Геннадій Труханов – 31,5%, Сергій Ківалов – 29,3%, Вадим Рабінович – 10,7%. При цьому Вадим Рабінович майже втричі відстає від лідерів трійки. Цікавим є той факт, що кандидат від «Слуги народу» Олексій Леонов у трійку лідерів не увійшов з показником 8,4%. Експерти вважають, якщо Ківалов задекларує своє бажання поборотися за крісло мера, то його шанси збільшиться. Поки що його рейтинг майже 30% голосів. Как доктор наук, я бы хотела отметить, что данное социологическое исследование полностью соответствует стандартам и объективно отражает ту картину, которая сложилась в общественном мнении жителей нашего города. И хотелось бы более детально остановиться на рейтингах потенциальных кандидатов на должность мэра города. Сегодня мы только говорим о возможных кандидатах, да. Потому что кампания еще не стартовала, поэтому точно можно говорить о зафиксированном рейтинге действующего мэра. В ходе самой избирательной кампании этот рейтинг, вероятно, будет снижаться, особенно если появятся у действующего мэра сильные оппоненты. Вот среди таких лидеров хотелось бы, безусловно, выделить фигуру известного политика и государственного деятеля Сергея Ківалова. На сегодня мы видим, как его рейтинг на должность мэра составляет чуть менее 30%, а ведь он даже еще не заявлял о своем намерении идти в мэры. Это не... Многие действительно высказывали во время интервью, такое неуклонное, значит, стремление поддержать человека-созидателя, поддержать человека, действительно, как вы сказали, хозяйственника, и который еще государственник, который 6 созывов был в Верховной Раде, ну и плюс, наверное, человека, который собирателя, я бы сказал, интересных инициатив, кадров, когда мы видели, как его большая академия разрослась на уровень всей Украины. И вот даже мы последний случай видели с пожаром, с трагедией в колледже экономики и торговли. Когда это произошла трагедия на Пушкинской, угол Троицкой, да, он протянул руку помощи и предложил студентам перейти уже подготовленные преподавателям, студентам прийти подготовленные помещения с готовой программой. Цікавою є парна розбивка за варіантами виходу кандидатів до другого туру. Так, в парі Геннадій Труханов – 48,3% і Вадим Рабінович – 51,7%. З невеликою перевагою перемагає Вадим Рабінович. У парі Геннадій Труханов – 60,7% і Олексій Леонов – 39,3%. З рішучою перевагою перемагає Геннадій Труханов. У парі ж Геннадій Труханов – 47,3% і Сергій Ківалов – 52,7%. З перевагою більше 5% перемогу здобуває Сергій Ківалов. На рейтинг чинного міського голови вдарили останні події в місті. Рівень довіри одеситів до мера поступово знижується, антирейтинг зростає. Діючий міський голова, к большому сожалению, наверное, все-таки не смог полностью защитить часть мундира своего. В каком плане? Да, есть суды, идут процессы, и тем не менее общественное мнение реагирует на них достаточно серьезным снижением рейтинга действующего городского головы Геннадия Труханова. Связано это по ряду причин объективных и субъективных. Но, тем не менее, вот новая власть, новое веяние требует иных подходов политических. К
Крім того, експерти відзначають, що трійка лідерів по антирейтингу стабільна не один рік. Очолює її традиційно Олексій Гончаренко – 84,3%. За ним слідує Едуард Гурвіц – 81,5%. І завершує трійку народного неприйняття Міхаїл Саакашвілі – 73,5%. Антирейтинг у діючого нардепа Олексія Леонова – 35,3%. Головною причиною соціологи вбачають низьку активність депутатської роботи на окрузі. У той же час експерти відзначають, що серед одеських політиків у Ківалова найнижчий антирейтинг. Він становить 9%. Це пояснюється функціонуванням великої кількості соціальних проєктів, які, за словами одеситів, надають їм реальну допомогу та не припиняють свою діяльність протягом десятків років. Великим міжнародним досвідом представлені інтересів країни у авторитетних органах Венеціанській комісії, Парламентській асамблеї Ради Європи, захистом прав та інтересів громадян, відкритістю та активністю у ЗМІ, а також продовженням участі в законотворчих процесах країни та політичних подіях в масштабах як міста, так і держави.